У японській префектурі Акіта зустрічають суворих посланців богів – духів Намахаге. Вони щороку спускаються з гір, щоб покарати ледарів і нагородити працьовитих. Як зустрічали Намахаге цього року, розкаже Оксана Гашева. Свято зустрічі Намахаге, що проходить у місті Ога, більше нагадує карнавал, ніж релігійний ритуал. Тут і костюми з пір'ями, і чудернацькі маски, і пісні з танцями. Жителі містечка радо вітають страшних гостей. Зустріч Намахаге – це стародавня традиція. На ній тримається культура нашого міста. Я радий, що ми змогли її зберегти. Через страшний вигляд Намахаге іноді називають демонами. Однак це неправильно. Намахаге – божественні посланці, та й взагалі істоти корисні. За повір'ями, вони забирають усе нещастя, що накопичилося за рік, навзаєм приносячи удачу та достаток. За це духів пригощають чаркою саке. Роль Намахаге зазвичай виконують молоді актори у червоних масках та плащах соломи. Мій знайомий грає на Махаге вже протягом багатьох років. Він уже не молодий, тож не має грати. Однак каже, що не може відмовитися від цього. Це для нього надто важлива традиція. Не радіють лише діти, адже на Махаге вишукують ледарів та плаксіїв, щоб навчити їх правильної поведінки. Часто духів заздалегідь запрошують самі батьки, які самі радо долучилися б до ритуалу. Не знаю, коли жінкам дозволять брати участь у церемонії, та як тільки це трапиться, я буду першою з усіх охочих. Зараз традиційний фестиваль зустрічі Намахаге опинився під загрозою. Молодь залишає містечко, тож грати суворих духів стає нікому. Згідно з традицією, маску надягає саме юнак. У багатьох містах цього звичаю дотримуються. Однак щороку робити це дедалі складніше. Міська молодь зараз не така зацікавлена у традиціях. Тож ми хочемо внести кардинальні зміни. Дозволити жінкам та літнім людям також виконувати ролі Намахаге. Збереженням фестивалю вже зайнялися місцева організація зі захисту традицій та ЮНЕСКО. Жителі містечка сподіваються, що скоро долучитись до ритуалу зможе кожен охочий. Тож свою культурну перлину жителям містечка вдасться зберегти. Оксана Гашева, новини телеканал Інтер.